Президент Украины Петр Порошенко еще добавил работы депутатам на следующую пленарную неделю. Просит неотложно рассмотреть законопроект о Нацбюро финансовой безопасности. Этот новый орган должен заменить старую и скандальную налоговую милицию. Основная задача – раскрытие схем уклонения от налогов. Максимум аналитики и минимум репрессий. Я подписал и визначений как невідкладний законопроект, який був розроблений в парламенті за допомогою уряду, про Національне бюро фінансової безпеки. Що це означає? Силовикам більше немає можливості входити на підприємства. Вони всі приходили перевіряти податки. Поліція, СБУ, прокуратура, митниця, всі. І ти ходив і не знав вже, куди бігати. Мені це дуже добре відомо. І на сьогоднішній день ми кажемо, вам нема там що робити. Є одна служба, яка розбереться з податками. Причому ви не можете приходити перевіряти, ви маєте пройти, дати можливість підприємцю в суді, в апеляційній позиції захиститися. Якщо він все програв і наполягає на тому, і не хоче заплатити в бюджет, тоді, будь ласка, застосовуйте правоохоронний компонент.